так, і до нас сьогодні завітала Ліліана Фоменко. Доброго ранку вам. Одразу так представлю. Це і студентка, українка, спортом, танцями займається. І також дуже смачно готує саме з гарбуза, так? Тому що от бачимо сьогодні те, що вона нам принесла. Це у нас такі мафіни і тортик. Те, про що я казала. Сьогодні будемо дізнаватися цікаві, смачні рецепти, як приготувати щось оригінальне, смачненьке саме з гарбуза. Тому що кому не напише, що гарбуз, ну, дуже не полюбляють, бо з дитинства пам'ятають цю гарбузову кашу, яку не всі любили, а батьки змушували, тому що дуже корисно, так? От саме, чому корисно їсти гарбуз? Чим він особливий? Тиква дуже полезна. Дуже цікавий факт, в тикві содержиться білка більше, ніж в перепелиних яйцях. Дуже багато бета-каротина, який потім впоследствии у нас преобразується в організмі, вітамін А, що дуже полезно для зрення. Тыква очень богата минералами, витаминами, в ней очень много воды, поэтому она считается низкокалорийным продуктом, и ее можно считать диетическим продуктом. Угу. Тобто її можна тим, хто у нас на правильному харчуванні, і тим, хто хоче просто щось смачненьке посмакувати. Так, отже, ну, у нас тут взагалі ось така тиква, я так розумію, це ну, гарбуз. Він не солодкий, так? Тобто він підійде для мафінів? Такая тиква вполне подходит для приготовления. Я использую и такую, и более вытянутую из формы тыква. Она вполне подходит для приготовления десерта. Так, ну розказуйте, як нам готувати? Я так розумію, вас надихнули, можливо, ваші рідні на те, щоб так от якось оригінально подавати саме цей овоч. Ну, к тыкве в моей семье всегда относились холодно, но когда я узнала о пользе тыквы, решила как-то приобщить семью к этому овощу, особенно в сезон, она очень полезна, и решила как-то заставить их есть, потому что тыквенную кашу никто не любит. Очень хороший вариант – тыквенные маффины. В маффинах их практически не чувствуется, потому что там есть такие специи, как имбирь, корица, ваниль. Оно очень сильно перебивает вкус тыквы, даже не сказала бы, не перебивает, а дополняет. Поэтому очень вкусно и с удовольствием все едят. Так, у нас є саме рецепт, що необхідно для того, щоб зробити маффіни. Зараз попрошу режисерів вивести, а ви нам розказуєте, як їх готувати, тому що не завжди у всіх виходить. Ось у нас ось такий рецептик є, дуже багато інгредієнтів, як можна побачити. Ну, спочатку потрібно змішати окремо в миску всі сухі інгредієнти, їх перемішати, затем взбити масло, яйца и сахар, и ввести потом во влажные ингредиенты сухие и добавить уже натертую на крупную терку тыкву. Если тыква очень влажная, может пускать сок. Немножко ее отвесить или отжать. Можно добавить по желанию орехи, цукаты, что вы любите. Ну и для такого домашнего простого украшения предлагаю сделать белковую глазурь, просто смешать сахарную пудру с белком. І тиквенні семечки дуже добре доповнять цей десерт. Ну, і нас зараз всі, хто дивляться, і хто намагається жити без цукру, там, знаєте, такий челендж без цукру. Так, от, чим можна, можливо, замінити оці підсолоджувачі, які от у нас є? Муку можно заменить цельнозерновой, или те, кто не едят глютен, и все, что в нем, все, где содержится глютен, можно сейчас продают в магазинах безглютеновую муку. Она прекрасно ведет себя в выпечке. Сахар можно заменить медом, или те, кто не любят мед, в выпечке есть сироп финика, сироп агавы. Они тоже сладкие и вполне заменят и не повредят фигуре. Сливочное масло можно заменить нерафинированным постным маслом или кокосовым маслом. Так, цікавий варіант. Тепер ви знаєте, що як. До чого варто бути готовим? Окрім того, що вологу може гарбуз пускати, і, можливо, через це може не вдастися, от, можливо, маффіни. Знаєте, маффіни – настільки простий рецепт, і не зря його хазяйки готують. Кожна хазяйка готує кекси, маффіни. У всіх є в арсеналі свої рецепти, що вони виходять практично завжди. Тобто це такий оптимальний, найкращий варіант для того, щоб приготувати щось смачненьке з цього красунчика, так? Отже, наступний у нас рецепт також маємо, це ось такий тортик. І наскільки я розумію, він без випічки, так? Да, он абсолютно сирой, он вегетаріанський. Здесь нет ні муки, ні сахара, ні сливочного масла. Для основи тут используються орехи, фініки і кокосова стружка. Все перемалывается в блендері і викладывается на дно форми. Затем следующий тиквенний слой, это сама тиква. Я добавила цедру апельсина, она очень хорошо дополняет тыкву.
финики, кокосовое масло, кокосовое молоко, тоже все перебирается в блендере, выкладывается сверху и отправляется на ночь в холодильник. Боже, як же ж триматися, щоб його за ніч не з'їсти? Ну, если его достать раньше, он просто не будет держать форму. Нам нужно, чтобы он стабилизировался. После стабилизации можно, вот я нашла такой вариант, кокосовые сливки, оказывается, можно взбивать. Получается не менее вкусно, чем обычные сливки, и полезно. Можно украсить, смешав кокосовые сливки, взбить с медом и добавив ванильную пасту. Очень вкусно получается. То і маємо ось такий ось тортик, і тут можна не боятися хизуватися, казати, що він повністю сирий. Це нормально, це дійсно. І він дуже гарно, якщо люди тримають себе так в формі, так слідкують за фігурою, то я думаю, його можна їсти в якій кількості максимально шматочків таких. Ну, дело в тому, що всі от ці сироєднісські десерти, вони дуже ситні, їх дійсно много не з'їш, тому що і орехи, і кокосове масло, ну, кусочка 150 грам ви наїдіть, і буде це дуже плотний завтрак. Тобто ось такий може бути сніданок, такий може бути, можливо, перекус дитині в школу навіть дати ось такий мафін, це буде дуже корисно, і дитина буде любити їсти цей гарбуз. І ввечері, в принципі, за чашкою чаю або кави із близькими можна покуштувати. Це у нас варіант такий більш солодкий, так? Те, що можна їсти. А от солоні, чи люблять у вашій родині? От, чи можна ще робити? Ну, солені, ми менше солені тикви їмо, але от перший раз я познакомилась с тыквой, бабушкиными плацинтами. Их можно как и сладкими, как и солеными, тоже очень вкусно. Еще один хороший вариант, слегка припущенная на сковороде, можно немножко с оливковым маслом, тыквой и козьим сыром. Замечательный салат получается. Сбрызнуть оливковым маслом или тем же маслом семян тыквы. Замечательно просто и очень вкусно. Еще хороший вариант, сочетается тыква с печенью. Печень, яблоки и тыква, это все протушить и очень вкусно тоже. Это я не можу тут стояти просто спокійно, тому що я не снідала ще. І слухати про ці смаколики дуже важко, але я думаю, вам корисно дізнатися, як можна, можливо, цей гарбуз, тому що він дійсно коштує зараз небагато. Цей сезон просто можна взяти за будь-яку ціну, але те, що можна з нього приготувати, не просто гарбузову кашу, як всі звикли, а багато таких страв смачних і класних. Ось, наприклад, також запустили невеличкий такий інтерактив, і вам також зачитаю. Людей попитали, що ж вони люблять їсти з гарбуз готувати вдома можливо. Деякі кажуть, що гарбузова каша, то взагалі просто, знаєте, всі кажуть ні-ні-ні, точно ні, не будемо їсти. Ось, наприклад, Юрій Заїка пропонує готувати по-турецьки з тахіном. Каже, що спробував вперше, коли подорожував і просто закохався у гарбуз, тепер вони готують це із дружиною вдома, це дуже смачно. І каже, що смачніше немає нічого, але я вам скажу, є смачніше також і ось такі от варіанти тортик і мафіни. Також варіант, всі поробляють просто гарбузовий суп. Ось дехто пише з червоною чечевицею, інші просто гарбузовий суп із якимось сухариками, можливо, додавати. Ви їсте гарбузовий суп? Гарбузовий суп я не пробувала, якщо чесно. Я завжди боялась таких експериментів однажды і спробувала грибной крем-суп. Мені не подобалось, тому я як-то в стороні поки залишилась. Ну, треба буде спробувати. Слухайте, ну, ось такі варіанти, тобто годувати можна багато, і вам також, друзі, пропоную писати нам на нашій сторінці, можливо, є якісь свої рецепти смачні, діліться, буде дуже корисно обмінюватись. Ви тепер маєте рецепт класних і універсальних мафінів з гарбуза і веганського тортика, який без випічки і не нашкодить вашій фігурі, а просто задовольнить вас восени ввечері, так, із чашкою чаю. Дякую вам, Ліляна Фоменко, сьогодні була у нас гостя. Знаємо тепер смачні рецепти, готуйте і нехай у вас ранок буде смачним.